досить коротка теза, але по факту, наскільки робота Верховної Ради, не робота Верховної Ради, дистанційно, не дистанційно, пане Геннадію, може повернути зараз бали оці електоральні і довіру суспільства, які мають бути дії застосовані. Чи знов шалений принтер? Так це ж теж не подобалось. Ми пам'ятаємо, оскільки було обурення в суспільстві. А що ж вони так швидко? Ми так не звикли. Ну, от і так не так, і так не так. От що мають робити парламентарі, аби повернути довіру суспільства? Ви знаєте, я взагалі вважаю, що на сьогоднішній день парламент як такий потрібно розпускати і проводити позачергові вибори. Тому що, виходячи з того, що ми бачимо, які в нас є ситуації, яка в нас економічно складна ситуація, ми бачимо, яка ситуація з тими ж самими ФОПами, з багатьма іншими, ми розуміємо, що парламент на сьогоднішній день не готовий справлятися з тими викликами, які вони зустрічають. Тому це моя суб'єктивна думка, і можна проходити по цілому ряду законопроєктів, можна конструктивно говорити по тим чи іншим питанням. От. І плюс до цього ми бачимо те, яке є відношення в суспільстві саме до парламенту. Але знову ж таки, ми повинні зрозуміти одне, що в принципі до парламенту, якщо взяти всю складову після 2 років парламенту, 8-го скликання, там, ну, 7-й був менше, там, 6-го, 5-го, в принципі цей показник завжди був низький, так, через такі терміни. Так. Тому тут потрібно проговорити правду. І я кажу про те, що саме це така сталість людей, суб'єктивне таке відношення, де люди просто до кінця, ну, мені здається, що діяльність парламенту оцінювати як в цілому мають не скільки як громадяни, я нічого проти не маю, щоб вони оцінювали, а мають оцінювати відповідні експерти, люди, які працюють в тій чи іншій сфері, які зустрічаються з проблематиками, для яких важливо, як працює законодавчий орган. От, тому що законодавчий орган далі формує Кабмін, і далі Кабмін, от саме для людей це вже важливо, яким чином Кабінет міністрів формує вже ту чи іншу політику в сфері освіти, медицини, неважливо як. Але парламент, як такий, на сьогодні не здійснює навіть явного відповідного контролю за діяльністю тих чи інших міністерств. Ну, подивіться, Міністерство економіки позвільняло цілий ряд замміністрів ще декілька місяців назад. І фактично на сьогоднішній день штат Міністерства економіки хочуть скоротити майже вдвічі, залишиться там 300 ще чоловік. Слухайте, з 1200 пройшли скорочення до 800 і ще щось. Хто буде займатися економікою країни? Ми повинні розуміти, для того, щоб зустріти ворога і боротися з ним, країна має бути економічно сильна. Не лише забезпечувати, а має бути економіка працювати, яка буде в дійсності приносити в бюджет кошти, не ФОПи. Не ФОПи. Їх потрібно, мабуть, касовий апарат їм робити, але з іншою метою. Так.